Шведські науковці створять тривимірні моделі стародавніх кораблів, які зберігаються у Запоріжжі. Генеральний директор морських музеїв та музеїв транспорту Швеції Ларс Амреус та науковий директор музею ВАСА у Стокгольмі Фред Хокер кажуть, працюватимуть з козацьким човном, дніпровською дюби-шлюпкою, бригантиною та байдаком 19 століття. Позаду мене козацький човен 18 століття. Археологи дістали його з дна річки Дніпро у 1998 році. Судно є національною спадщиною. Транспортувати його до безпечного місця наразі немає можливості. Це пов'язано із великими розмірами та крихкою конструкцією, розповів генеральний директор морських музеїв та музеїв транспорту Ларс Амреус. Разом із колегою, науковим директором музею ВАСА у Стокгольмі Фредом Хокером, він приїхав до Запоріжжя, аби відцифрувати експонати. Науковці кажуть, на це є три причини. This can be used as a teaching tool in the future. Це може бути використано як навчальний матеріал у майбутньому. Може бути інструментом для подальшого вивчення цих човнів і подальших розкопок тих човнів, які ще лишаються на дні Дніпра. І також це може бути використано для виставкового процесу, щоб показати, якими ці човни були на початку, до того, як вони затонули. Це буде гарним досвідом для нас, як швидко працювати у випадку надзвичайних ситуацій. Фред Хокер каже, на подібну роботу зазвичай витрачаються місяці або роки. Вони ж планують відцифрувати 4 кораблі за 6 діб.